Ми зустрінемось після війни, коли перестануть лунати сирени. Я просила тебе, не йди. Ти пішов зі словами «треба». Ми зустрінемось після війни. Я проводжала тебе в коридорі. Я хотіла, щоб ти хоч дзвонив і скоріш повернувся додому. Ми зустрінемось після війни, коли перестануть літати ракети. Я потраплю у твої обійми і більш не питатиму, де ти. Ми зустрінемось після війни, коли всі медіа надвечір'ї напишуть: перемогли, повертайся скоріш до сім'ї. Він не розказував. Ми пробували говорити. Він жалів нас. Він сказав: вам того не потрібно знати. Ми це пережили, а вам воно не потрібно. Тема війни для нас була така табу. Для нього це було складно. Він не хотів про це говорити. Хіба що, якщо він вже щось говорив, то я боялась детальніше розпитувати. Через те, що я розуміла, що це психологічна травма якась, і він може знову щось згадати, і він може просто зупинити, перестати говорити про це. А мені хотілося почути більше. Тому я там говорила, я там старалась так обережно підбирати якісь питання, і розуміла, що не можу зробити цього багато. Більше він же розповів при нашій останній такій спільній, не знаю, як то сказати, вечері. Ми такі час від часу любили якісь здачі. Проїжджаючи рибний магазинчик, там купити пиво, рибу. І ми, пам'ятаю, мама лягла спати, і ми так собі говорили. І, власне, після цієї розмови, після кучі всього, що він розповідав, я написала цей вірш. Такий татові присвячений. І я розуміла, що він мені розказав багато, не все. І насправді це, от, коли він розповідав, це тут таке все таке було зажате. І це було страшно. І я розуміла, що от він і багато інших таких чоловіків і жінок так само, які от здаються нам такими, ніби от стіна, цей, що вони так само дуже вразливі до такого. І тобто і найгірше, що для них є, це от така сама смерть от їхньої іншої сім'ї, тобто їхнього побратима чи сестри. Він, як для мене, для моїх побратимів, він був прикладом. І ми його дуже чекали після поранення, коли він це після якого він там, після третього поранення він це повернув до нас. Ми його дуже чекали і забрали до себе. Взагалі кожне його поранення це свого роду чудо, тому що це за міліметри до органів, які могли стати кінцем. Ну, почнемо з того, що він перше поранення від нас приховував. Ми про нього дізналися зовсім випадково. Я його після того почала кликати партизаном. Як вияснилося, наш тато отримав поранення. З госпіталю пішов, втік, як ми кажемо. І все. А збрехав, що це там йому вбрився невдало, там вискочило. А знаючи нашого тата, що наш тато, якщо вдома не пораниться чи ще щось, він такий от кусочок туалетного паперу, такий, не знаю, половинку мого ногтя, так от приліпив і все, відліпає, доки не висохне. А тут таку фігню заліпив, ні, щось не то. І того він признався. Він приховував від нас 2-4 дні. Це було таке перше поранення. Такий осколочок в мене ще вдома є. Тому ми його дуже висварили. Тобто, насправді, ми просили, не бреши нам. Ми маємо знати, ніхто не знає, що буде далі. Тобто цей. То вже на друге поранення він подзвонив. Він зазвичай перший телефонував мамі. І на третє поранення так само. Мама казала,
Третє поранення, він був лежачий, він казав, типу, вже потім навіть він мені розповідав, каже, ну та все, мене привезли в лікарню, так під стіну, ну, на тому ліжку, я не знаю, як воно називається. Тобто його поклали, а речі під низом були. І все, каже, я телефон дістати не можу. Схватив якогось лікаря за руку, каже, дайте телефон, мені подзвонити треба. Я ранений. Я пам'ятаю, мені це мама сказала, я така, фух, слава Богу. В плані, для мене кожне таке поранення було, слава Богу, що ранений, що не вбитий. Тобто те пекло, яке він пройшов, і дивлячись на ті жертви, я завжди казала, добре, нехай, ну, головне, що живий, все. Тобто це таке було в пріоритеті. Ті поранення були для нас ще одним шансом. Хоч пару днів, хоч пару місяців, але були. Останнє, це було дуже важке для нього, тому що він практично, ну, не можучи ходити навіть з паличкою, він сідав за кермо, він їздив на ділянку, власне, де був побудований будинок. І таке відчуття, що це йому додавало сил. Тому що навіть будучи там, він паличку відкладав і ходив, навіть не замічаючи, що його це болить. Йому було там добре, спокійно. Він все казав. Особливо от з цього періоду, коли ми просили якось, щоб вже залишитись, щоб подати якісь документи, щоб хоча б в частині. Він все відмахувався, все буде добре. Я ще хочу тут пожити і внуків побавити. Ну, якщо, знаєте, згадувати перший спогад і взагалі моє перше знайомство із класом, де навчався Юрій, і самого Юрія, то я пригадую такий момент, коли я прийшла до класу. Сидів хлопчик, який мав дуже великі гарні очі. І вони настільки були добрі, така мила, щира посмішка. Клікуха в нього була в школі Кача. Ну, через те, що Кавчак Юра, то його кликали Кача. Якщо б був такий фестиваль-конкурс на найголосніший сміх в класі, то Кача би точно б виграв. Кача сміявся не хі-хі, не ха-ха, не і то сміх, то його можна було почути там, де б він не сидів. А я пам'ятаю один грішок за собою перед Юрою, і так воно мені в спогадах постійно. А він сидів на другій парті, а ми сиділи ззаді нього. І в школі, як ми всі себе проявляли, коли ти дариш книжкою по голові, це означало, що там якісь прояви. Ну, він часто оглядався до нас, якось там хотів нас зацепити. Там. Я пам'ятаю, була дуже така там, з історії книжка велика. Я пам'ятаю, що з такою силою його... Юрку? Юрку, так. Я там, не дуже пам'ятаю, за що саме то було. Але ну, він оглянувся, інші б, напевно, дали здачі, та, а він просто оглянувся і ну, посміявся, посміхнувся. Він мене вражав своєю нереальною любов'ю до голубів. Я дуже добре пам'ятаю, коли він там собі малював на останній сторінці в своєму зошиті голуби. У Юрка була бесіда про голуби. Він так любив голуби. Він ну, займався, так розумію, розводив. І він настільки тим, він настільки теж це любив, це була така його, знаєте, це була така, напевно, ну, якась його мрія. Десь, напевно, що 10 років по завершенні школи, я пам'ятаю, побачив Юру. Ззаді Кристалу, це Палац культури, там така площа є. Я, чесно кажучи, думав, що Юра пішов по наклонний. Чому? А там якісь були такі бусики, якісь такі люди, щось вони там робили, коли якась машина знайома приїжджала, вони різко все ховалися, все. Вони такі стояли. А ви не виявляєте торгували голубом, я ж не знав. Я думав, що вони якісь там продають, якісь, можливо, щось там наркотики чи що? Серйозно? Що десь сховався? Я такий показав, Юра, що? Та ні, думаю, що ми тусовці, ми спілкуємося. Голуби. Це, я не знаю, це те, чим він жив.
Тобто це таке було його хобі, він про, ну, про цих птахів він знав все. Він дуже радів в ті періоди, коли він був навіть на реабілітації після поранення. Навіть не маючи сил, він все одно йшов і тим займався. Це йому приносило задоволення, спокій. Я завжди просилась до нього на голубник. Так само завжди ходила там, можна потримати. Йому це подобалось. А мене задовільняло. Бо я завжди знала, де я можу знайти свого чоловіка. Він пішов за те, щоб був мир. Зараз от, з тим, це він мене асоціюється от, з голубом. Добре є, що батьки залишаються в дітях. Я так подивилася на його доньку, вона такі має абсолютно такі самі очі, як от він. Такі великі, такі щирі, добрі очі. Тому от дивлячись на неї, десь от і згадався мені Юра. Він спішив жити. Таке відчуття, не знаю, можливо, він відчував щось. Але він дуже хотів дозакінчити цей будинок, який мав бути спадком його дочки. А він дуже хотів закінчити свій будиночок. Казав, що поїде до мене в село, хату мені обложив. Пінопластом. Ну. Будинок. Він з дитинства мріяв от про таке, про своє місце. Тобто він старався, він завжди казав, от, я мушу найшвидше встигнути, щоб все було гарно, щоб ми собі там жили файно, все. Тобто от він так от думав, про сім'ю. Він хотів от своє місце, от, щоб він знав, що він це сам побудував своїми руками. Він казав, що там сад, вулики, бджоли. Каже, я собі вже потім на старість буду віддихати. Я собі, каже, сяду з дочкою, з одної сторони з Мар'яною, з другої сторони. Ми собі сядемо, столик, будемо пили каву. Я собі, може, ще з часом, каже, там поставлю голуб'ятню, будуть голуби. Я собі вже буду віддихати. От такі в нього були плани. Він дуже тішився тим годинником. Він такий був радий, що це от від хлопців, що хлопці самі це зробили. Вони були такі для нього важливі, і цей годинник для нього став таким важливим, таким рідним. Він зразу сказав, тобто я свій там той старий годинник, я там вишлю тобі пошту, і ти його забереш. Тобто він зразу його одягнув, не задумуючись, наскільки він тішився, що от такий подарунок йому важливий, тепер буде при ньому. Ні, я ще піду, я піду, я ще піду, я піду. Він ніколи не такий він не був, щоб він сказав, а я змучився, я хочу спати. Я... Нього такого ніколи не було. Треба, ну, він розумів. Це є воїн, ну, воїн свої справи. Чимось таким великим порівнюю таких людей, розумієте? Бо після трьох поранень, ну, міг би сказати, а скільки можна, а що я, а що я іменно. Ніколи не жалівся, от скільки разів до нього дзвонив. Тоді поранений, контузія, Юра, що там? Та нічого, якось бодя буде. Так, щоб, ну, чи боявся, в нього такого не було. Все добре, Дмитро, все добре, все класно. В нього ніколи не було такого, щоб щось було погано. Він, як для мене, для моїх побратимів, він був прикладом. Коли в нього було це третє поранення, ми говорячи, і він так, знаєте, він так казав, я маю, каже, я туди маю йти, кажу, ми маємо прийти з перемогою, бо я знаю, що мене би хлопці теж не залишили, я знаю, що вони би теж прийшли, я знаю, що вони би так само мене підтримали, і вони би по-іншому не змогли зробити. Він мені отим дуже, він мені подобався, що він такий був виважений, і він перед тим порадився. Як то добре, так, щоб добре було, щоб побратими не загинули, і ми були, як то кажуть, цілі і неушкоджені. У них не було думок таких, що вони помруть. Вони розуміли, що це може бути, але що вони от помруть, ні. У них були так само свої плани після війни. Хотів бути дальнобойщиком, ну, а я, так як я вже маю досвід, він страшно хотів, щоб я його взяв з собою в рейс і показав, як то, що, до чого. Він як тільки здавав на права, ну він же здав все, він так похвалився, каже, такі були в шоці, що я там так гарно все майстерно це, і каже, так, типу, каже, ти сядеш на фуру, каже, ну ти візьмеш мене там потім, ну, з собою, я здам сесію. Кажу, ну дасть Бог, закінчиться війна, кажу, Юрчик, нема питань, поїдеш, я тебе візьму з собою в рейс. Він був мега, крім того, що скромний,
Він був такий відповідальний і добряк. Я його не просив фотозвіт про тепловізор, він його сам скидав. Наче ніби от я звітуюся перед усіма, що я от його прийняв і буду максимально дорожити тим, що люди назбирали, а ти там придбав і нам сюди передав. Незважаючи на те, що мав одне поранення, друге, після одного з них він зайшов до мене в гості і приніс з собою торт. Це для мене так було дивно, типу, ну, чоловік мав поранення, контузію, зокрема, він після госпіталю, він заходить з тою бджілкою, бджілка – це назва торта, з тим тортом, він заходить, так його ставиться, ми його ріжемо, той торт, і в нас таке чаювання відбувається. Я кажу, може алкоголь? Ні, я не п'ю, такого чаю, трошки з тобою посижу, і так усміхався, ну що там в тебе? І ми так собі з ним так спілкувалися. І це було не типу, ой, я такий там замучений, блін, пожалійте мене, будь ласка. Це було таке враження, що от ми з ним вчора спілкувалися собі, і це побутова розмова. Мова, вона перетекла в сьогоднішню нашу розмову тільки за бджілкою, за тим тортом. Він завжди жартував. Особливо, коли хтось був там роздратований, розчарований. Він це якось жартом. Він виглядав такий дитячий, але людина, яка була поруч, не в гуморі, вона все одно засміялася. Він навіть у таких найскладніших ситуаціях він пробував навіть посміхатись. Тобто, що би не було, він все одно шукав якусь хорошу сторону. Тобто, він був життєрадісним, він був щирим. Тут зараз переді мною є та сама усмішка, такого ж самого розміру та усмішка. Не було такого, що я там не можу, я там щось. Він каже, я не можу за годину, але я за дві години точно ми їдемо і все. Він такий був, що на нього можна було покластися. Він така людина, бо що він сказав, значить все. Ти нарешті вдома після роботи, побудь трошки з нами. Він типу, ну я мушу допомогти. Та й завжди так стукав. Коли йому щось дуже треба було, і він дуже гарно настається, так от стук-тук-тук, доця. І зразу така посмішка, такий, каже, що треба? Закачай мені там пісні, ну чуєш, доця, це ти. Там. І потім він все одно за то щось приносив. Що говорити про слово, от яке б я підібрала слово, одне, щоб його охарактеризувати, це доброта. Це був хлопчик неймовірної доброти і щирості. Щирості, що, от здавалося, не було чогось такого, чого б ти його попросив, а він цього не зробив. Такого просто не було. Юра відзначався, окрім позитивної усмішки, то він ще відзначався таким... Такою скромністю. Вона така була його, кавчаківська скромність. Першу просьбу не Юра сказав, сказала його кума Галя. Це був квітень або березні місяць 22-го року. Тоді, коли вона перетелефонувала, каже, Юра йде на війну і треба каску. Я тоді пошуршав трошки по своїх знайомих і мій кум Славко от, каже, в мене є натівська каска, давай. Я тоді якось організував власне цю прийом передачі цієї каски, і вже тоді, коли до нього я прителефонував, кажу, Юра, так-то, так-то. А ти звідки то знаєш? Кажу, мені телефонувала Галя. Йой. Це так було, типу, що ну, нашого, мовляв, типу, хтось там за мене щось просить. О, мала скоро заміж буде виходити. Він хотів страшно, щоб. Ну, дуже за дочку переживав. Він ще так з раннього дитинства так говорив, типу, що от, мусиш там собі вибрати гарного хлопця, цей, а всіх потенційних таких там хлопців там, з ким десь там ходили гуляти, чи навіть просто друзі, він такий зразу, це хто? Це хто? Що він думає? Чим він займається? Я хочу з ним поговорити. Я така була близька з татом. Ми в сім'ї були такими друзями. Тобто в мене з мамою, там, наприклад, свої були секрети, з татом свої. Ми були друзі один для одного. Ми обговорювали свої проблеми, свої невдачі, свої плани. В нього завжди була така ідея, щоб сім'я мала все. Я була завжди спокійна через те, що я знала, що я тобто, зможу звернутися до любого з них. Я розумію, що буде моментами, коли буде, скажімо так, накривати мене чи накривати маму, і потрібно, щоб одна з нас брала відповідальність за іншого і так само приймала рішення. Чому ти пішов? Він каже, я поховав маму і за деякий час, чи на 9-й день, чи як, я прийняв таке рішення, що я йду. Перші часи вони ходили на оці патрулювання, потім він прийшов, сказав, це не для мене.
там ходять діти, каже, підлітки, каже. Це для них, їм, ну, в армію служити ще заскоро, не в такий час. Каже, от вони це зроблять, а я в частину. Ну, не хотів дуже він сильно, щоб москаль прийшов сюди, на нашу, от, іменно сюди, на Галичину. Він бачив, що там все робить, він не хотів, щоб тут таке було. Це було страшно. Але все, що лишалось робити, це просто підтримати його рішення, яке він прийняв. Відколи він пішов, ми завжди були з дитиною в якомусь такому стані. Ми не мали права на паніку. Коли він перший раз приїхав сюди, це було після його другого ранення, я пам'ятаю, ми з мамою їздили в госпіталь, він такий дуже оглядався. Потім зустрілися з його побратимом, який теж тут був на лікуванні. Пам'ятаю, таке мені в пам'яті заїло. Ну, і там до нього звернувся, каже, а як ти, ну, звик до всього? Бо тато каже, типу, ну, я таке враження, ніби за кордон попав. Будинки цілі, в них вікна є. Для нього, до речі, це було дуже боляче. Він розумів, що це ворог. Але він дуже важко переживав, що він когось забрав життя. І все, що його мучило, не поранення. Він казав, а ти думаєш, тільки в нас стріляють? Ми теж це робимо. Ми теж когось забиваємо. І з цим жити нелегко. Навіть будучи на війні, воюючи з противником, з ворогом нашим, він був людяним. От коли він приїхав перший раз додому, він, ну, як я казала, тема війни була табу. Я розуміла, що для нього це складно, і ми не знали, як з ним поводитись. Насправді, ми не були до цього підготовлені. І намагалася завжди я поговорити з ним, кажу, тат, ну, ти не винен. Кажу, ти повинен це зробити просто для того, щоб захистити нашу землю, щоб захистити от наших людей. І він мені таку сказав одну річ, допустимо, каже, от я вбив якусь людину, от наш ворог, противник. Каже, а от в нього вдома є от така сама дитина, як ти. Каже, яка його чекає. Так, хоч от він ворог, він прийшов нести явно зло, але він так само людина, якого чекають вдома. Для мене це було спочатку складно зрозуміти. Я дуже довго думала про це, і я, мабуть, за місяців два тільки це усвідомила. Два чи три, а може і більше. Я усвідомила те, що він хотів мені цим сказати. Тобто він навіть мав отакий якийсь жаль до ворога. До от людини, по факту, і багатьох інших, які змусили його розлучитися з сім'єю, і як багатьох інших громадян, щоб захищати землі. Альтруїстичний настрій він був досить такий великий в душі його. І от він там про себе каже, про те, що там чи можеш пікап, але так, щоб можна було евакуйовувати людей. Так дуже добре це запам'ятав. Каже, так, щоб можна було евакуйовувати, щоб він мав відкрити той верх. Ні, закрити не треба, щоб він мав відкрити той верх, щоб можна було евакуйовувати людей, той пікап такий, якщо можеш. Ну там мій збирає, але він там щось не може назбирати, то мій колега Голубовод. От, то якщо можеш там одна номер телефону, з ним зв'яжися, там переговори і до чого собі там домовитися. Ну, якщо вдасться, ні, та як ні, то ні. Це така була розмова. А вже там за два дні то вже Юри не стало. Я шкодую, що ми не встигли. Ми не встигли, ну, раптом тиждень. Десь так, правда? Ми не встигли тиждень нам лишився, щоб забрати на ту машину. І я одне шкодую, що той тиждень, може б він щось змінив. Я думаю, як може би він сів на ту машину, може би того і не було. Пам'ятаю, так до ночі я дивилася всі фотки, які він нам скидав десь, переписки наші читала.
це найгірше, мабуть. Це людина, яка б ще могла би жити і жити. І одне, якщо людина помирає там через те, що вона захворіла чи ще там щось, а друге, коли по факту її вбивають. І це для мене таке, напевно, найболючіше. Перший тиждень після, ну, після того, як ми знали, що тато помер, і от там до похорону до 9 до 40 днів, коли ти ще ходиш отакий, всі тобі пишуть, всі тобі дзвонять, і всі такі, і перше це було як ти? Я впадаю в ступор і не знаю, як людині відповісти на запитання, яке звучить «як ти?». Але я не могла відповісти на це питання. Ну, як я? Я не знаю. Ну, як я що? Я не знаю, як відповісти на це запитання. Тобто я писала, я не знаю. І тим, що я казала, що я не знаю, я не розуміла, я не знаю, як на це відповісти, чи я не знаю, як я. Як завжди, ми попрощались, давай до дзвінка. Це було таке наше саме останнє. Люблю тебе, до дзвінка. До дзвінка. Ще далі чекаю того до дзвінка. От в перший місяць мені було дуже складно змиритися. Пам'ятаю, всі от святкують Новий рік. Я, пам'ятаю, так сіла. Це я тоді якраз захворіла, пам'ятаю, лежу в ліжку. І така, ну, а дзвінок? Ну, вже, тобто я там рахую, там вже місяць немає того до дзвінка. Тобто це отак настільки було жахливо. І жахливо далі чекати той дзвінок, який більше не буде. Вони їдуть і по факту живуть останнім днем, бо вони не знають. Тобто вони цього своїм рідним не говорять, і, можливо, один з одним не говорять, але вони це розуміють. Ми завжди говорили, що так, ми стали в один прекрасний ранок, і нам прийшла смс-ка з дому, що закінчилась війна. От така в нас була мрія. Закінчити ту всю війну і перемогти ворога, який прийшов на нашу землю. З часом будуть історії писати про таких, як Юра, таких, як і більшість хлопців загинуло. Багато з них в безвісті, що вони віддали життя за наше майбутнє, щоб наші діти в мирній, спокійній державі вчилися. Тихий герой нашого часу. Для мене він є живий, бо він є живий в серцях, в думках і в спогадах. Щоб брали приклад з таких, ну, в нас би було чим побільше таких людей, як Юрій. І я думаю, ми б і набагато з тої кризи, з того всього, ми б набагато скоріше вийшли, і наші діти, внуки і так далі, і ми б краще жили. Слова, які я хотіла сказати, а потім така, я йому скажу потім. От потім, от коли він подзвонить, я йому скажу, і я, ти мій герой, я люблю тебе. Я йому завжди говорила, що я люблю його. Тільки от не так часто я говорила те, що от він герой, що він молодець. От, це оті слова, я не знаю, чи я десь щось, можливо, відчувала, чи десь щось так мені щось підказувало, що треба було йому сказати на той момент. І я цього не сказала. От, мабуть, я би це сказала би зараз. Я не вірю все одно про те, що я розумію. Але я не можу змиритися з цим. А буде ще гірше. Тому що прийдеться з тобою боротися, щоб це прийняти і змиритися. І навчитись далі жити без людини, без якої ти не можеш жити. Я розумію, що той момент, коли він вмирав, йому боляче було не від того, що йому від поранення. Я впевнена більше, що йому боляче було від того, що він розуміє, що ми лишаємося самі. І він вже не буде з нами. Життя – це цінність, яку ми починаємо розуміти, втрачаючи близьких. Одне питання, яке кожен повинен задати собі після перегляду цього фільму. Що ж для вас є цінністю? Можливо, це та незалежність і свобода, яку виборював мій тато? Чи, можливо, це цінність людей, які поруч з нами в тяжкі моменти?
Або ж це щось, що має значення тільки для нас та несе свій сакральний зміст. Історія мого тата, як і багатьох, що відійшли у вічність, не завершиться ніколи, допоки ми кожен ранок встаємо та несемо з гордістю пам'ять про людей, яких вже немає. Проте вони завжди поруч, завдяки тому, який великий слід за відведений їм час вони залишили в нашому безцінному житті. Ти повідомив мене, що їдеш. Наступного тижня, десь на світанні, коли зникнуть зорі останні. Ми сиділи удвох на кухні, говорили собі так душевно. Розмови із сенсом, якісь безмістовні, про щось, що не варто і те, що важливо. Але ж як душевно, прям так, як в дитинстві. Тільки не так вже наївно. Розмови дорослі. Від них жили холонуть і до горла збирається ком. Ти скоро їдеш. Наступного тижня. Спішиш навчити мене про життя. Десь жартом, десь сумом. Дуже повчально. Ти – моя гордість. Цілую, донька.